от справи те, як ви хлопців, звичайних сержантів, солдатів, довели до суду. Щось ні однієї справи офіцерського складу не довели. Судове розслідування не було по хлопцям. А з хлопцями було це звичайно? З хлопцями не було, знімали з автобусів хлопців, які не знали, що вони... А хлопців, які знімали з автобусів, дійсно закривали міліцейські підрозділи, тому що вони... Це було досудове розслідування? Це було, як це, зрозумієте? Хлопці вже звільнені, мають учасники бойових дій. Розумієте, ви просто маєте таке враження, що ви собі робили статистику, або якісь ще зірочки відбувалися. Я про кого не бачу. Вже хлопці, я чесно скажу, зараз ще задамо питання. Давайте ми будемо передавати листа. У нас є основний лист, буде до генерального прокурора. Ми зараз прийдемо, щоб зазнайомилися з усім листом. Тут підписи спілки ветеранів АТО, тут розписано по статистиці, оце супровідний лист. Ми би хотіли з вами зайти, щоб ви його нам зареєстрували, щоб ви його отримали. І на протязі ми не будемо давати там 7 днів, там 10 днів, 15 днів, скажімо 20 днів, щоб ви хоча б дали відповідь. Бо якщо чесно, ми вже чекаємо. Це буде останнє мирне пікетування. Якщо ви не будете переглядати і щось робити. У мене таке до вас буде особисте прохання. Нехай ваші прокурори на слідуючих засіданнях судових трошки спустять пар. І не відносяться до хлопців як до злочинців, а розглядають справи, як будь-то це герої України або просто військовослужбовці, які віддали свій ворог. Ну, побачимо, що це воно вийде. Якщо наша акція дасть користь, ми будемо тільки раді, як їм допоможемо нашим хлопцям. Звернення з вимогами. Вимоги були поставлені по перегляду усіх справ, поверненню справ, які були на території інших областей, на Волинську територію, щоб вони тут все це розглянули. Переглянути, хто винний з командного складу, що там допущено були такі речі, що не були проведені внутрішні розслідування. По підробці документів на контрактну службу ми там зацепили питання. Тут зі статистикою, з усім, з проведеними кримінальними справами, оце початок підписів, оце решта. Є люди ззаді з печатками, з усім, які хочуть далі підписати це звернення. Воно, як повністю буде підписане, оце звернення в оригіналі буде надіслане на Генеральну прокуратуру,